За минулу добу в Кривому Розі не додалося жодного позитивного випадку COVID-19. За добу у Криворіжці в 21 негативний результат контрольних тестів, які свідчать про те, що хворобу подолано. Загалом у місті вже одужали 78 людей. На сьогодні з діагнозом коронавірусна інфекція продовжують лікування 120 криворіжців. 11 з них у важкому стані, однак жоден пацієнт не потребує підключення до апарату штучної вентиляції легень. Результати ПЛР по 81 підозрі ще чекають з Дніпра.